Вулиця Генерала Карпенка – район будинку номер 45. Тут дві смуги руху розділяє суцільна полоса розмітки. Її добре видно. Раніше – ні. В кінці 45-го будинку – в бік вулиці Білої. Тут починається подвійна суцільна, яка забороняє поворот в двір вліво. Став вопрос ребром. Стало питання із заїздом до нас у двір. Єдиний заїзд, який у нас тут був, його закрили повністю суцільною. На наступному перехресті можна було розгорнутися, там зробили подвійну суцільну. Зараз питання, де нам хоча б розгортатися, щоб заїхати у двір, і що тут взагалі можна вирішити. Це дуже незручно, тому що щонайменше на це все йде щонайменше 5 хвилин. Доїдь, розгорнись, всіх пропусти, заїдь назад. Місцеві автовласники, з якими ми спілкувалися, кажуть, коли їдеш з центру міста, є дозволений поворот трохи раніше, навпроти юридичної академії. Але проїхати дворами не вийде, усюди стоять перешкоди. Дуже печальна ситуація. Дуже сумна ситуація, там виходить більше 10 будинків. Це єдиний в'їзд на них, тому що з боку школи шлагбаум, зліва від магазинів там два в'їзди, але лежать блоки і заїхати – це єдиний в'їзд по суті. Така розмітка тут з'явилась в ході реконструкції перехрестя Крилова-Карпенка. На ділянці вкладено новий асфальт. Схему робили в департаменті житлово-комунального господарства, узгоджували з управлінням безпеки дорожнього руху патрульної поліції. Про це телефоном розповіла заступниця директора департаменту Наталя Осецька. У зв'язку з заторами постійними на вказаному перехресті до його реконструкції була погоджена нова на підставі розробок фірми щодо організації дорожнього руху по місту Миколаєві. Розробили схему організації дорожнього руху по вказаному перехрестю. І була змінена розмітка. Надалі, після того, як почали робити роботи по реконструкції перехрестя, цю розмітку врахували в проєкті. Так воно і буде, мінятися не буде. Речник патрульної поліції Віталій Душко розповів, що проєкт дорожньої розмітки з управлінням узгодили ще у 2019 році. По проєкту там передбачено нанесення подвійної суцільної смуги між потоками для руху. Це було зроблено згідно чинного законодавства, правил дорожнього руху та закону України про дорожній рух та для СТУ. Це було зроблено з метою уникнення аварійних ситуацій та зменшення аварійності на цій ділянці. На перехресті організували нові зупиночні кишені. Дорогу в цих місцях розширили. Зараз розмітка нанесена за межами перехрестя в обидва боки. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.